Бокс для перемоги над залежністю. Під таким гаслом відбувся перший антинаркотичний боксерський турнір у Вінниці. З 11 міст України, а також з Молдови приїхали спортсмени, які долають хімічну залежність. Боролися за першість та показували свої вміння в спорті десятки чоловіків. Обов'язкова умова участі – боксери мають бути в ремісії щонайменше рік. Денис Скворцов – переселенець з Херсонщини. Ще з юнацтва мав наркотичну залежність. Вже пройшов курс реабілітації, навчився заново керувати своїми емоціями та залишив позаду вживання наркотиків. Зараз професійно займається спортом. Це дуже важка хвороба, від якої нема ліків. Підняття духу. Та і навіть я так почуваю по собі, а то пішов до поліклініки. У мене навіть там нема бази. У Вінниці десятки боксерів різної вагової категорії боролися за лідерство. Показували свою силу не лише фізичну, а й моральну, бо змогли подолати хворобу. Обов'язково у нас правило в цьому турнірі, щоб люди були в ремісії до одного року. Тобто це або люди, які проходять програму трансформації в тренінг-центрах, або які вже пройшли, проходять ресоціалізацію. Бокс для перемоги над залежністю – гасло боксерського турніру. Організували захід Міжнародна антинаркотична асоціація за підтримки Вінницької громади. Для того, щоб вони в життя прийняли, скажімо, правильне русло, щоб вони адаптувалися, щоб вони працювали, щоб вони забули за ту свою біду, за ті свої, такі, скажімо, події, які не досить веселі в їхньому житті. Ціла команда Міжнародна асоціація проти наркотиків спільно з нашими соціальними службами, спільно з Вінницькою міською радою, спільно з боксерською елітою організували цей турнір. Не просто. Чому? Тому що бокс сам по собі вид спорту дуже серйозний, дуже непростий і потребує тренувань. Брали участь в боксерському турнірі спортсмени з 11 міст України та один з Молдови. По завершенню боксери отримали грамоти та медалі. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.